українська земля. Боже, який жах. Ми з Андрієм навіть спочатку не зрозуміли, що це Каховське водосховище. Раніше село було на Каховському водосховищі стояло, а зараз на Каховській пустелі. Ми на Дніпропетровщині стоїмо на дні колишнього Каховського водосховища. Як бачите, більше як за місяць, воно більше нагадує луг. Так, за моєю спиною це саме вона, це наша ЗАЕС, про яку говорять зараз всі, і на якій знаходяться, на жаль, поки що окупанти. До цього дуже багато вам показували наслідки у підтоплених після підриву Каховської ГЕС росіянами селах. Ми ж вирішили показати наслідки там, де вода пішла, бо її немає ні в водосховищі, ні у людей в кранах, в містах і селах, які стоять на ньому. Ну, ще 6-го не підірвали, 6, 7, 8 число ще трошки бігли. 6-го підірвали, ще пару днів була вода. Ми запаслися водою, то в нас ще була вода. Так, а тоді вже... Це також селище на Каховському водосховищі на Дніпропетровщині під Нікополем. В ньому немає води, людям її видають по потребі. Ось так питну воду в баклажках. Люди стоять у черзі, аби отримати воду. З крана вода йде, вже навіть пустили із Дніпра, але ж, звісно, вона не питна, не придатна до вживання. Ждемо, чи дадуть нам запорізьку воду Дніпровську, чи не дадуть, не знаю. Питну, я так бачу, ви отримуєте. Оце тільки так, куди. Отримуєте, а якась технічна є чи немає ніякої? Ну, це ж пустили вони як питну, але вона технічна більше вода. Ну, і та до нас не добігає. Угу. Не знаю. Може, зимою буде добігати, хоч якась. Ви у зв'язку із цим не збираєтеся виїжджати звідси? Ні. При будь-яких обставинах. Ні. Надіємося, що вони сюди не прийдуть. Як не прийдуть, то ми нікуди йти не будемо. Не щодня, ну часто і густо за водою стоїмо. Там, ви ж бачили, яке море чорне? Іванюче, і поливати немає чим, возять Це пожарками. катастрофа. Звісно, спасибо волонтерам, оце, що хоч возять, так, як піддержують. Ну, все одно тяжело, дуже тяжело. Дуже важко. Пожарні машини возять десь якусь помидорину чи огірочок полєм з кружечки. Ну, постійно намагаються привезти вам якусь воду, так? Ну, тут обіжатися нема. Возять, спасибо. Дають ще так більш-менш, Да. а так. Ну, що вода ж така. Да, вода є, поливаємо. По кілька разів тягаємо на собі. Ну нічого, все хорошо, все хорошо. З усім миримося, аби швидше війна кончилась, щоб не бахнула над головою. А остальное... Бідний Нікополь. Мало того, що його росіяни обстрілювали рік практично щодня, так тепер ще і без води, без водосховища. І подохли там. А що? Оце таке всі кажуть, щоб подохли вони. Хіба це тільки я так кажу? А ну, отако, як живемо. Хіба вони люди, отако. Особенно Путину желаю. Стріляють по людях. Так спеціально ракети пускає по людях, в домах. Це ви водичку тепер отримуєте, так? Немає в кранах води? Нема. У вас є? Нема? У нас нема. Частично є. Частично. Ага. Нема, так? Я в Херсонській області знімаю тут квартиру. Я знімаю
З Херсонщини сюди ви переїхали, так? Та тут атомка. У вас вода є тут в домі чи ні? Ну, бо У ви... мене на третьому чуть-чуть біжить. На третьому я живу. Ниточкой бежит. В туалете нечем смывать, ведром смываем. Вот тут берем, ведром смываем. Так, а звідки оця вода в крані? Чи це вже ту, що нову пустили з Дніпра? Це ж нову пустили. А, це з Дніпра, так? Да? Ту, Я що? откуда знаю, Знаю, відки нам откуда пустили її. її. Чи не вижимає? Давление плохое еще. Просто так, да. На п'ятій вона не піднімається зовсім. А на А третьому, я вчора набрала ниточкой и бежала. це ти на четвертому, а я на третьому трошки лучше біжу. А на першому, мабуть, ще лучше. Коли вона пішла? Неділю назад, мабуть. Ні, не було, взагалі не було. Це скільки тільки вода оце, як казали. От там у тих домах, кажуть, взагалі немає. Отам, у тих домах. Бо бігають ось по технічну воду. Люди ще бігають. Люди дуже страждають від цього, страждають емоційно, тому що дуже важко кожен день, як на роботу, ходити і добувати собі воду. Тому ми в своїх будинках утворюємо такі пункти видачі води, де намагаємось залучати допомогу різних фондів і допомагати нашим мешканцям, щоб вони трішки легше, щоб їм було. В даному будинку у нас вже сьогодні є вода до 3-го поверху, вже другий день. У нас біля цього будинку є бак, який зварили мешканці будинку, і нам наразі місцева влада заповнює цей бак технічною водою, і також фонди нам питну воду доставляють до будинку. Є віддалені райони, там складніше, особливо приватний сектор, бо люди ще й городи, сади намагаються якось підтримувати своє господарство, тварини, то їм важче на сьогоднішній день. В місті Нікополь частково з'явилась вода. Це пов'язано з відновленням інфраструктурних об'єктів, які задіяні в водопостачанні. Водоканал проходить модернізацію, розраховану на роботу з інших глибин. Ну, тобто, якщо раніше водосховище мало там 16-50 в середньому, зараз воно має 6 метрів, мінус 10, ну трошки менше 10 метрів. Це дуже суттєве падіння. Відповідно, все насосне обладнання, вся обв'язка насосного обладнання не працює в таких умовах. Все це повинно зробитися заново. Ну, власне, вже і робиться. У нас було декілька термінів. На жаль, вони пересуваються в зв'язку з об'єктивними причинами. Об'єктивні причини у нас дві основних. Це перше, це обстріли. По об'єктам, які пов'язані з водопостачанням, вже були прильоти 152-х снарядів. Це достатньо, скажімо так, великі і руйнівні прильоти. І друге, після того, як вода відійшла і берег почав просихати, почалися зсуви ґрунту в береговій смузі, зсуви ґрунту по дну водосховища. Це теж спричиняє руйнування там певних комунікацій, скажімо так, на сьогоднішній день. І район, і регіон мають ці наслідки. Наслідки катастрофічні, і вони не локальні. Ну, починаючи зі зміни клімату, зі зміни складу повітря, пилового компоненту, закінчуючи тим, що не може працювати нормально металургія, сільське господарство, і люди не мають технічної та питної води в своїх будинках. Якщо ми хочемо бути аграрною, індустріальною країною, ми повинні створити об'єм води для того, щоб працювало перше сільське господарство, зрошувані землі, друге це тваринництво, третє це садівництво і четверте це городництво. Далі ще є промисловий потенціал, великий потужний промисловий потенціал, який потребує великих об'ємів води. І на берегах водосховища є дуже багато населених пунктів, які беруть воду для питного і технічного забезпечення. А тут, в цих місцях, я виросла. Тут я маленька, купалась в водосховищі, де зараз великий луг, де ці луги боляче просто дивитись. Просто от вам передаю свої емоції, що люди, які жили на цьому водосховищі, реально кожен раз, коли ти бачиш його висохшим, в тебе як просто ножем по серцю. І це просто емоція. Це емоція, а є ще наслідки, ті, які от ми вам сьогодні і показуємо. Це саме тут було багато тонн, багато тисяч загинувшої риби. Ви, думаю, всі бачили це відео, тому що сюди до нас вона заходила нереститися щороку, і тому її тут було так багато.
Отаке життя, отак тягають люди. Після зриву Каховської ГЕС ми висадили городину 2 гектари і оцими бочками возимо воду. І все. А так як не вистачає средств і всього на світі, все воно пропадає, все воно сохне. Це все наші поля, городина наша. Такими бочками возить воду, то урожай не виростемо. Я вам зараз покажу, скільки капусти висадили, а її кожен день треба через день поливати, щоб ця культура прижилася і якийсь ефект був з неї. Угу. Тягати бочками воно нічого не окупиться. Абсолютно нічого. Ми вже розсади самої пізньої капусти вирвали і вибросили. Зараз тому, що води немає. Куди ту ГЕС построїть, то, мабуть, і життя закінчиться. Тоді яке рішення? Є якесь рішення для фермерів? Можна попросити, щоб або скважини били, або ж з цього водохранилища брати воду, щоб туди допомогли, насоси поставили. І щоб як раніше було, закачували воду, у нас накопитель, ставок, там воно прямо такий великий. Воно, дивіться, там. Туди накачують воду, і тоді вона під давленням вона йде на ці поля, на село йде, село запитується цією водою. Земляки, звісно, в мене просто космос. Уявіть, люди вигадали, що треба врятувати ось цей заливчик. Могло його і не бути, це все витекло би, але вони взяли і самотужки засипали вихід у Каховське і таким чином врятували. Просто пишаюсь. Підрив Каховської ГЕС – це екоцид над українським народом. Він спричинив дуже багато лиха для нашої громади. Саме зараз село Мар'янське знаходиться повністю без водопостачання як технічної води, так і питної. Повністю аграрний сектор просів, тому що дуже багато людей займаються городиною і займаються вирощенням овочів та фруктів. І вони дуже сильно були залежні від цієї води. І така сама цепочка йде по всьому Криворізькому району. Так само ми не зрозуміємо, коли торкнеться це буде через тиждень, через 2 або через 2 місяці міста Зеленодольськ, тому що ми всі залежні були від Каховського водосховища. Чи є якесь рішення, крім того, щоб відновити Каховську ГЕС, забезпечити громаду водою? На даний час поки таких рішень я не бачу. Тому що ми були дуже залежні, нас посадили на цю залежність, і ми зараз вивчаємо, дійсно, ми робимо геологорозвідувальні роботи зараз, ми будемо їх проводити, пройшов тендер. Але ми не розуміємо, є тут вода, якої вона якості, який її дебіт і скільки ми можемо перекрити потребу населення цією водою. Я вважаю, що все одно потрібно буде відновлювати, може не в таких масштабах Каховське водосховище, може його робити набагато менше, але воно потрібно нам 100%. 70% району, тобто і місто, і район взагалі запитувалось від Каховського водосховища. 30% у нас водопостачання йде з Карачунівського водосховища. І наразі місто Кривий Ріг повністю з водою, але не на 100%, знаєте, як в робочому звичному режимі. Графіки подачі води, зменшення тиску, жорстка економія води. Деякі там райони, звісно, страждають більше чи менше, тому що все залежить від труби, від довжини водогіну. Ви вирішите питання питної води, ви реалізовуєте зараз 4 проекти щодо відновлення водопостачання на території Криворізького району. Один із великих проєктів державний, який забезпечив водопостачання всю територію Криворізького району і міста Кривий Ріг, окрім 2 громад Апостолівської і Грушівської, там реалізовується інший проєкт, який буде забезпечувати ці 2 громади, а також 2 проєкти внутрішні, які будуть забезпечувати резервну подачу води для нашого водосховища, з якого запитується зараз вся територія. Протягом 2 місяців туди не потрапляло жодної каплі води. Зараз вже потихеньку
відновлюється. Перший проєкт дає 20 тисяч кубів на добу, а цей проєкт, який запуститься на днях, буде давати майже 100 тисяч кубів води. Це щодо питної води. Щодо наслідків, що осушується Каховка, звісно, прибережні території, це в нас Зеленодольська громада, Грушівська громада і їхні сільхозвиробники, які дуже близько знаходяться до води, звісно, вони постраждають. Тому що змінюється екосфера і вода відійде, і, звісно, врожаї впадуть. Боже, який жах. Ми з Андрієм навіть спочатку не зрозуміли, що це Каховське водосховище. Ми думали, це поля далі якісь висохші. Просто жахіття. Ось бочка, яка стоїть в центрі села Червонодніпровське, поставили її, так розумію, ООН. Тому що тут зараз питної води немає. Після того, як висохло Каховське водосховище. Вода пішла і маємо змогу побачити Дніпро в його первозданному вигляді, таким, яким воно було до того, як побудували Каховську ГЕС. Ми на Запоріжжі, і ось тут, де ви бачите зараз, насправді не дуже широку річку. Раніше було понад 20 кілометрів гладкої води. Ось то видніється місто Дніпрорудне, теж цієї ж області, воно, на жаль, поки що під окупантами. Вот был прилет, вон оттуда. Вот, видите, это фугасный снаряд, он взорвался на высоте 1,5 метра от земли. И осколками, вот видите, вот посекло. Вот труба пробита. Вот, видите, как ее насквозь. Це вже після підриву Каховської ГЕС, так? Да, это уже было после подрыва. После подрыва Каховской ГЭС. Тобто, розумієте, спочатку підірвали Каховську ГЕС і позбавили людей води, а тепер хочуть позбавити навіть цієї і б'ють по джерелу, звідки, власне, її і качають. Так само вони робили на Миколаївщині. Ці методи терористичні продовжуються. До подрыва Каховской ГЭС у нас здесь была глубина, прямо под самым берегом, вот где вы видите камни, да, где-то 2 метра. Там, где у нас сейчас ходят по пояс, там было 7 метров. 7 метров глубины. Сейчас у нас обмелело, поэтому мы очень тяжело качать воду далеко. Отошла вода на 150 метров от берега. Приходится кидать насосы непосредственно в Днепр. Там глина, маленькие глубины. Когда заканчивает работать ГЭС, падает уровень воды, и качать мы не можем. Очень большое количество людей не могут просто взять и полить свои огороды. У нас сохнет помидоры, сохнет перец, сохнут синяки. Ви можете подивитися, воно ніде нічого не полите. Ви бачите? Це засохло, цей кругленник такий чахлий. Води ж немає, воно зачахло. Кустарник, він сам чахлий, тому що не зелений, а тут саме. Все жовте, його полити невозможно. Посадили малину, а поливати не було води. Що з неї? Нічого. Весною посадили, так вона і осталася, тому що для неї та, що стара, так ще витягнула. А ця це саме. Ну оце, що мені спасла я, оце з усього огороду, оце скільки, бачите? Скільки хватило мені води. Все. Все остальное дальше туди, там нема нічого. Качнули трошки, є вода там, у кого тут бетонний бак, у кого ємкость така. У нас під кришею стоїть, з криші стікає бак, ванни стоять на вулиці. От, якщо є водичка, налили туди все. Ну,
щоб сказати, що зовсім не капає зараз. На сьогоднішній день проблема то, що завтра вже води не буде. Тому що рівень, ото русло, що тут, там було 3,5, коли ми опускали туди заборник. Зараз, кажуть хлопці ті, що це, там 1,5 метра висоти всього. Воно нижче і нижче і нижче висихає. Жах просто, бідна наша українська земля. Ой, це жах, звісно, просто жах. Ми в селищі Приморське Запорізької області. Ця область теж постраждала від теракту росіян, від підриву Каховської ГЕС, бо раніше село було на Каховському водосховищі стояло, а зараз на Каховській пустелі. Просто подивіться на це, не скажеш, що тут колись і була велика вода. Дивіться, було 2 кольця води, зараз все, вже немає зовсім. 2 кольця це було 1,5 метра. Давно почала зникати? Давно, вже неділі 2. Як підірвало зразу і почало. Зачерпнула, вилила каструлю. Отак за день десь я каструля 6-відерна набираю води. Для технічних нужд прали, для ванни купалися нею, качкам вода. Для технічних нужд була. Із колодязя цього, так? Да. А дочка ж накупила роз. Тут у мене більше 30 кущів роз. Лілейник був, цвіли лілії, зараз вже відцвілися. І оце ж на кожен кущ, на кожен день треба відро води. І як не буде дощу, це ж воно все пропаде. Пропадуть рози, пропаде малина, малинник, який у мене. Питна вода у вас є, правильно? З перебоями, з ремонтами, там теж складнощі свої, скважина теж там убуває вода і в скважині. Є вода питна, водопроводна. Ми, жителі обстріляного Нікополя, де більше року нас обстрілюють, нам дуже-дуже важко. Кожної ночі нас обстрілюють. Сьогодні були страшні постріли, а до того ще підірвали Каховську гідроелектростанцію. У людей похилого віку немає спокійної старості, а в дітей немає дитинства. Все рівно, як нам не важко, ми переможемо. Перемога буде за нами.